Доброго вечора, Андрій Валерійович. Дякую за те, що перше ваше інтерв'ю, принаймні телевізійне, відбувається саме на CBN. Я дякую від імені наших глядачів, команди і від себе особисто, тому що це дуже круто, це престижно. Голова ОДА дає перше інтерв'ю саме в нашій програмі. Доброго вечора. Доброго вечора. Андрій Валерійович, в нашій студії і заочно через скайп, і очно ми спілкувалися з кількома вже головами ОДА, але усі вони були на той час уже люди, які попрацювали на цій позиції. З діючим головою ОДА я зустрічаюся саме в цій програмі вперше. Але ще є нюанс. Зазвичай ми говоримо з людьми в цій студії про те, що вони вже встигли зробити. Тобто, яким чином їхні рішення, дії, вчинки впливали на регіон. Певним чином будемо говорити з вами сьогодні і в цьому контексті, тому що ви не нова людина на Кіровоградщині. Але я так розумію, що більшою мірою говорити будемо сьогодні все-таки про ваші плани. Отже, місяць уже ви на посаді, вже, мабуть, кабінет встигли обжити, як мінімум. Уже, скажімо так, ваші секретарі, помічники знають, який чай ви любите пити на цей момент. І вже, мабуть, ви встигли побувати в різних куточках Кіровоградщини. Мені цікаво, за цей місяць, яка подія вразила вас найбільше? Тому що якісь речі, я знаю, традиційно відбуваються, приїзд на територію, ознайомлення і таке інше. А от чи вже встигло щось відбутися, що на вас справило враження дійсно? Вразило... Сам приїзд президента. Дійсно, забагато на моїй пам'яті, я не пам'ятаю, щоб голова держави представляв голову Кіровоградської обласної адміністрації особисто. За останній час дійсно так. Це вперше. Потім через тиждень відбувся ще історичний візит глави Православної церкви України митрополита Епіфанія. Ми з ним зустрічалися і розмовляли, що це якесь, напевно, Боже благословіння, що за тиждень два візити такого рівня на Кіровоградщину. Тому я сподіваюся, що всі ті завдання, які поставлені президентом, я виконаю. Саме головне, що має бути моїм пріоритетом в роботі, це повернення довіри до влади. Тобто люди мають знати, що влада працює для людей, вона відкрита і не за якимось там парканом, що можна до чиновника дійти і задати своє питання. Раз ви вже заговорили про приїзд президента, то тут кілька моментів і про те, як вас представляли в тому числі. Я як журналіст, як людина, яка працює саме в полі там соціально-політичних подій на Кіровоградщині, була дещо здивована обставинами, за яких в тому числі призначали вас. Що я маю на увазі? Була політична символіка, партійна символіка, але мало було державної символіки. Це більше нагадувало, скажімо, там з'їзд прибічників Зеленського саме з точки зору там партійної конференції, чи я не знаю, як завгодно назвіть цю зустріч. Чи ваша посада політизувалася, бо зазвичай голова ОДА має бути відокремлений від політичних процесів, незалежно від того, які вони відбуваються, там, чи яка сила має найбільше прихильників на території? Це більше питання, напевно, не для мене, а до протокольної служби і Офісу президента, і обладміністрації. Ви сказали ще про відновлення довіри до влади. Ви маєте на увазі обласну владу, тому що ваш попередник закінчив свою діяльність тим, що йому висунули обвинувачення. Ясна річ, це такий удар по репутації, я думаю, не тільки влади, а й регіону взагалі. Тому що якби я була інвестор, який готовий приносити гроші на територію, то я б багато разів подумала, йти на цю територію чи ні. Тому ви говорите про відновлення довіри до влади на Кіровоградщині, чи йдеться про загалом? Наразі я говорю про Кіровоградщину. Я ж голова Кіровоградської обласної державної адміністрації. Тому я говорю за Кіровоградську область і про відновлення довіри до влади в Кіровоградській області. Ви відкрили наради для журналістів. Я думаю, що це вже перший крок до діалогу. І ви з'явились Телеграм, що теж є новинкою, я не пам'ятаю такого раніше. І це досить цікаво. Чи встигаєте ви контактувати з людьми і в такий спосіб, в тому числі? Часу наразі дійсно мало. Я майже живу в кабінеті, майже з нього не виходжу. Телевізор я взагалі не дивлюсь. Хоча до цього я дивився і політичні шоу на різних каналах, і все. Телевізор, скажімо так, любив. Зараз на нього не вистачає часу взагалі, але ж все ж таки для комунікації є на ніч і зранку, тому що встаю вже без будильника. Раніше по будильнику, а зараз вже без будильника. І вранці, і пізно вночі передивляюся і Фейсбук, і свій телеграм-канал.
і відповідаю людям сам особисто, якщо вони до мене звертаються. Давайте повернемося ще трошки до вашого призначення. Знову ж таки, було кілька претендентів на цю посаду. Один з них не прийшов в Кабмін, очевидно, не дуже йому хотілося очолювати Кіровоградщину. У іншого виявився конфлікт інтересів. І от Андрій Назаренко призначений. Чому саме вас президент обрав, як ви вважаєте? Мене запросили на співбесіду в адміністрацію президента. Попросили... ми там переговорили, попросили надати своє бачення розвитку області. Я підготував таку коротеньку презентацію, відправив, і мене буквально там через два дні запросили на співбесіду до президента. Під час співбесіди я ми познайомилися з президентом, я розповів своє бачення, я побачив його горячі очі, які він дійсно хоче зробити краще країні, і надав поради і по області, і по всьому. Тобто, наші бачення щодо розвитку області, вони співпали. Що не потрібно, так, Кіровоградщина – це аграрна область. Але аграрії, вони самі знають, коли їм сіяти, коли пахати. Тут допомоги не треба, аби дощик був два рази. Як вони кажуть, самі просто не заважайте. Так, да, два рази в маю дощик в травні. Але Кіровоградщина ще й дуже багата на природні ресурси. І тому розвиток цих природних ресурсів, тобто якщо там у нас є родовища, наприклад, там графіту, ільмініту, золота, і вони, як правило, вони, якщо дивитися на нашу Кіровоградську область, то вони з лівої частини. Права частина області, то вона більше підприємств, більш промислова. Да, там Олександрія, Світловодськ, Знам'янка. А ліва частина, вона більш сільськогосподарська. І тому, як там з'являються такі, будуть з'являтися, я не сподіваюся, потужні підприємства по видобутку, то навколо них будуть розквітати і міста. Тому що ці підприємства платять дуже великий земельний налог. І взагалі досить багато налогів, які залишаються на території області, створюються робочі місця. І тоді навкруги цього підприємства, наприклад, шахти по видобутку золота, да, буде і місто розвиватись, будуватися, і дитячі садки, і школи, і все. І того завдання, щоб дійсно ці родовища розвивались, а навколо них з'являлися такі, як островки. Це практика, яка була раніше, скажімо, при тому, що Радянському Союзі. У нас так Смоліна народилася, так. Та сама Олександрія, вони процвітали, коли добували вугілля і таке інше. Тобто нічого нового, це не велосипед ви не вигадуєте. А його і не потрібно вигадувати, потрібно просто зробити, потрібно зацікавити інвестора і показати, що влада з ним на одному боці. Я з вами солідарна, що вигадувати не обов'язково велосипед. Питання в іншому. От все, що ви зараз сказали, я раніше багато разів вже чула від своїх співрозмовників. І народних депутатів від Кіровоградщини, і там дуже різного рівня люди говорили про те, що Кіровоградщина така багата. У нас вся таблиця Менделєєва представлена. Ми ж обов'язково і таке інше, таке інше. Але поступу вперед за цими словами не надто багато було, як ми зараз це можемо відчувати, бачити все інше. Вже є прямо якась інструкція покрокова, як Кіровоградщина буде ставати регіоном, де ми використовуємо свої природні ресурси, надра. Дивіться, я, маючи розмову з президентом, він мені пообіцяв, що він мені підставить своє плече з приводу цього, з приводу проведення діалогу з кінечними бенефіціарами цих родовищ. Уже ми провели інвентаризацію цих родовищ. Я провів зустрічі з усіма кінцевими бенефіціарами, кому воно належить. Не просто ТОВК, якийсь директор, а кінцевими бенефіціарами. Написаний пошаговий план, що і коли і за чим на цьому родовищі, на конкретному родовищі має бути. Я цю всю інформацію клав і вже доповів в Офіс Президенту. І я думаю, що зараз ми будемо актуалізувати цю роботу. І спонукати, скажімо так, людей, які мають ці родовища, яким володіють ліцензіями по видобутку, щоб вони видобували. У вас дуже місяць плідний видався з огляду на те, що ви зараз розказали. Це ви чимало встигли. Трошки про те, як самі ви живете. Я поясню, чого це цікаво. Зазвичай в своїй програмі я не питаю в людей, яку книжку вони читають, хоч якщо ви про це розкажете, це буде непогано, я думаю. А питаю про ті речі, які можуть, умовно кажучи, впливати на соціум. А саме, на які гроші живе родина,
нашого голови ОДА. Де мешкає голова ОДА? Одного разу мої колеги знімали помешкання вашого попередника. Це було орендоване помешкання, так, там навіть басейн був у дворі. Чи є басейн у вашому дворі? Я поясню, чому. Це ж не дешева послуга знімати таке, орендувати будинок. Відповідно, працює далі думка, де брати фінансування на подібні речі. Там була інша історія, там був бізнес у дружини і все таке. У вашому випадку як це виглядає? В Кропивницькому орендую квартиру, це звичайно двокімнатна квартира. І ми там мешкаємо з родиною, тут із сином. Тому басейна немає. Я знаю, що... Взагалі в Кропивницькому проблема з гарним басейном. Того, як одна з'явилася ідея за час своєї каденції побудувати такий обласний басейн, великий, 50-метровий, щоб такого рівня, щоб на ньому могли навіть проводитися змагання. Ми в центрі України і зручно з усіх боків і проводити змагання було б досить цікаво тут. Тобто басейн не в дворі, а в маємо області. Побудувати, да, в області. Зрозуміло. Я знаю, що ви запропонували, всі знають, що ви запропонували Світлані Лабановій лишитися на посаді. Очевидно ж, ці позиції всі будуть закриті. Мене ось що цікаве, чи це будуть люди з Кіровоградщини, тому що Зеленський на старті своєї діяльності говорив, що кожен Україна – це ти. Ну, якби. Кожен регіон має людей, які достойні презентувати його, які добре знають його проблеми. І потім ми отримали заступників з Херсона, що було дещо дивно, але окей, мабуть, там є в цьому якесь раціональне зерно. Но практика показала те, що показала. Чи будуть працювати люди з Кіровоградщини на Кіровоградщину у вашій команді? Я також вважаю, що на Кіровоградщині мають працювати вихідці з Кіровоградщини. І тому відразу, коли я думав, обдумував, скажімо так, про склад своєї команди, я зрозумів для себе, що я хочу привести першого заступника з Києва, але щоб це був просто фахівець, дійсно фахівець, який буде з поглядом, який зможе дивитись на Кіровоградщину з іншого погляду. Ну, тобто, як людина нова, він буде бачити те, що не бачимо ми, які вже тут проживаємо, скажімо так, ну, тобто, все життя. А всіх інших заступників я хочу призначити вихідців з Кіровоградщини. Сергія Вікторовича Шеремета. Він все життя пропрацював в Кіровоградській облдержадміністрації, в департаменті фінансів. Це мега досвідчена людина. І я вважаю, що він, як ніхто, заслуговує бути, ну, заступником. І я буду вважати за честь, якщо він буде працювати в моїй команді. Про людину, яка буде дивитися новими очима на Кіровоградщину. Цю людину я знаю давно, ну як давно, вже років, напевно, 7-8. Вважаю його порядною людиною. Взагалі, ну, цей принцип 3П – професіонал, порядний і патріот. Всім цим трьом критеріям всі члени моєї команди відповідають. Кандидатуру, яку я направив на першого зама, це Валерій Жалдак. Він нині діючий заступник міністра молоді та спорту. До цього він працював і в сфері будівництва, як він працював в агенції по підготовці до чемпіонату Європи 2012. Угу. І він курував напрямок будівництва цих об'єктів до Євро. У нього є і цей досвід, і досить управлінський, і плюс, що дуже важливо, зв'язки на рівні там заступників міністрів, державних секретарів, ну, в усіх міністерствах і відомствах. Що, ну, та людина, яка зможе, ну, лобіювати. Відкривати двері простіше і лобіювати інтереси Кіровоградщини, ну, на своєму рівні. Бо без лобіювання такого інтересів, то, ну, буде досить тяжко. Тому я вважаю, що от з цієї команди ми побудуємо нову Кіровоградщину, і у нас все вийде.
про команду президента, про депутатів народних від партії «Слуги народу». Чи ви в контакті з ними і чи є у вас якісь спільні проекти, скажімо? От недавно відбулася конференція, на якій, я так зрозуміла, так і не визначилися, хто буде кандидатами на позиції в органи місцевого самоврядування. Ну, якби визначається поки що люди, хоча враження таке було, ніби вже зібрали там і журналісти в тому числі, аби їм щось сповістити. Ви взагалі в цьому процесі є, чи яка ваша роль? Я дійсно знаю, що була ця конференція, відбувалась. Мене на неї не запрошували. Було День міста, ми святкували День міста, потім я поїхав, дивився об'єкти великого будівництва, тому що в будній день мене на це не вистачає часу. Тому я поїхав в суботу, був в Новій Празі, дивився школу. Я дійсно знайомий з усіма мажоритарними депутатами від партії «Слуги народу», які представляють Кіровоградщину. Це ж теж певне лобі, правда, інтересів регіону? Звичайно, так. Да. І мені сподобалось, що всі хлопці, да. Хлопці дійсно налаштовані на те, щоб допомагати і лобіювати дійсно інтереси Кіровоградщини в залі Верховної Ради. Але я вважаю, що робота голови ОДА більше про господарство в області. Тому що викликів і проблем дуже багато. Ми на межі опалювального сезону, плюс у нас ковід, плюс школи, плюс садики. Ну, дуже-дуже багато є всього. До самого процесу виборів я сам безпартійний, скажімо так, не маю того, що мені є чим займатися, окрім виборів. Але радяться з вами? Ну, з приводу чого? Кандидатур, наприклад, на ті чи інші позиції? Ні. Це відбувається автономно від вас? Це відбувається автономно від мене. Завдання моє, як голови адміністрації і взагалі адміністрації, це лише забезпечення самого виборчого процесу, щоб люди мали можливість зробити своє волевиявлення в приміщенні, в якому є світло, тепло, гарно, да, і привітні люди. А ні в якому разі не агітувати за ту чи іншу політичну силу. Я вважаю, що це неприпустимо для голови ОДА. Про Кіровоградщину і вас. Область для вас не нова. Ваша дружина з Кропивницького самого, так? Так. Ви працювали тут певний час. Так. Я нагадаю нашим глядачам, що ви були керівником регіонального центру з інвестицій та розвитку, також начальник регіональної служби охорони та реставрації пам'яток, містобудування та архітектури. І от я би хотіла почути від вас, на тому етапі вашої роботи в цій іпостасі, які реальні проекти вам вдалося реалізувати і здійснити? В регіональному центрі з інвестицій та розвитку це його тільки створювали. Я був першим, кого туди призначили. Це було створено тоді, по постанові Кабміну в усіх облдержадміністраціях. Це як у нас зараз є агенція розвитку, так? Регіону? Агенція розвитку, так. Тоді мені просто видали в Києві таке, просто розпорядження, що мене призначили, і тут потрібно було відкривати рахунки, робити печатку, знайти приміщення. Тоді голова ОДА мені надав приміщення в приміщенні адміністрації. Я там робив ремонт. Поки це все пройшло процес становлення, то я там працював трошечки менше року. Угу. І там були деякі проекти, це більше йшлося про відшкодування кредитної ставки підприємствам. Як таких проєктів там ще не було, і цим питанням я займався, і ми дійсно тим з декільком підприємствам допомогли податися в державну програму і відшкодувати відсоткові ставки за користування кредитом. Тобто надали їм допомогу, щоб вони менше сплачували. А потім голова обласної ради мені запропонував очолити регіональну службу, того, що там були рейтинги цих комунальних підприємств, і це підприємство було чомусь в самому низу, за корупцію, ще за чогось, не знаю. І він мені запропонував його очолити, навести там лад. А я його очолив, і буквально через рік ми вже були на вершині списку. І там все дуже просто, там просто потрібно було, це підприємство надає в оренду площі в центрі міста, в основному в історичних пам'ятниках. Угу. Просто там потрібно було навести лад, щоб всі дійсно платили
за ті квадратні метри, яким вони користуються. Нічого, скажімо так, особливого. З першої точки зору, чи з першого погляду. Насправді, мабуть, раз були на там фінальних позиціях, то, мабуть, все-таки проблеми були. Ні, там досить потужна команда в самій цій організації, і вони мені допомагали, і ми це все зробили. Але ж дуже цікаво, що я для себе з'ясував про ці будівлі, які от на вулиці Дворцовій, наскільки вони унікальні і цікаві. Ви маєте на увазі з історично-архітектурної точки зору? Так. От, наприклад, що вони побудовані взагалі без фундаменту. От нема, просто на піску, поставлено на піску за счет арки. За рахунок арки. Тобто такі якісь конструкції? Так, я думаю, що зараз таки не побудують, просто не зможуть. Як побудували тоді, фантастика, не знаю, це дійсно, як піраміди. Дійсно цікаві речі. Я, до речі, навіть не знала про це. Ну, бачите, можливо, ще хтось із тих, хто мешкає в Кропивницькому, не знав про це. Вони так були побудовані, що там людина мала на коні проїхати в підвалі. Це якісь фортифікаційні були? Ні, це не фортифікаційні, просто так воно зроблено, щоб воно стояло і скільки років простояло. Значить, вміють щось робити в Кропивницькому. Да. Що стосується антикризового плану, очевидно, ви знаєте вже там больові точки на карті області, або їх продиктував час, йдеться, очевидно, про ковід в першу чергу. Що він собою являє? Ви на одній з апаратних нарад останніх дали доручення його активізувати. Які це дії мають відбутися після цього? Ми хочемо зібрати пропозиції від різних галузей. Ну, тобто я проводив нараду з аграріями, просив їх зі свого боку. Того, ніхто не знає проблему аграріїв краще, ніж самі аграрії. Так. Їх надати пропозиції, що має зробити, для того в цьому антикризовому плані в розрізі сільського господарства. І так само по всім іншим напрямкам попросили надати пропозиції, а потім ми ці пропозиції хочемо скласти в одну програму і зробити програму того, що там наша стратегія розвитку, чесно кажучи, вона має бути не така. Хоча б навіть, може, по змісту десь щось на це схоже, але сама подача, вона має бути не така, вона має бути більш сучасна. А ми маємо вже йти все ж таки в Європу, і для того, щоб нас чули, ми стали цікавими для інвесторів, для всього, має бути хоча б по-іншому воно подаватись. Я чому питаю? Тому що найдовше, по-моєму, на посаді голови ОДА перебував Сергій Кузьменко. Це було повних 5 років, вся каденція президента. Інші люди були менше, були голови ОДА, які приходили на посаду, потім була пауза, йшли. Так, здається, було з Василь Кузьмовичем Моцним. Я не пам'ятаю. Це було раніше ще. Але термін, навіть в 5 років, він досить невеликий для серйозних великих проєктів. І поки стратегію перепишуть чи напишуть, то це певний час. Потім, поки почнуть реалізовувати, це теж певний час. Чи готові ви працювати з тим, що вже було до вас, але, скажімо, там в певному апгрейді, як ви собі це уявляєте? Я не кажу, що все, що було, воно все погане, з ним не можна працювати. Ми працюємо поки що з тим, що є, але я вважаю, що ми маємо вносити щось нове і більш прогресивне. Маємо щось знайти, ці ізюминки, скажімо так, і їх втілювати в життя. Будете робити це публічно? Я чому питаю? Тому що відкрили апаратні наради, з'явився Телеграм, ви активні в Фейсбуці. Можна чекати такого і в перспективі, що, скажімо, якісь важливі рішення будуть ухвалюватися на поверхні, а не в кабінетах? Та тільки на поверхні. Я не розумію, для чого їх ховати в кабінет. Все рівно ж це рішення. Тож ми не хочемо щось украсти і ще щось. Погані справи робляться так за закритими дверима. А добрі справи люди мають про це знати відразу. І це навіть навіть краще, тому що ти даєш якийсь певний меседж. І чуєш назад фідбек. Може, дійсно, ця ідея, яка тобі здається, що вона гарна, а ти от сказав про це, я чуєш, люди вважають, які дійсно довше прожили, ще щось зрозуміють, що це не така гарна ідея. Тоді ти можеш за це ще раз подумати і зрозуміти, потрібно це робити, а може потрібно робити це, але якось і трошечки по-іншому. Прийом громадян вже був у вас? Був, буквально в середу. Ти менше тижня пропрацював. І які ваші враження? Досить важко. З чим до вас прийшли? Перша проблема – це була гуртожиток. Це наш славнозвісний. Це 101-й мікрорайон, здається, місто. Це в Кропивницькому? В Кропивницькому, так. Да, гуртожиток, потім земля атовцю.
Які загальні враження від цієї зустрічі? Ну, це досить важко емоційно, розумієш, тих людей, які, ну, я потім ще був в тому гуртожитку, які більше там 30 років, вони борються за своє право там жити в тому гуртожитку, за ті, тобто 12-18 метрів, ті кімнати, в яких умовах вони там живуть, ну, це жах. Ну, і ми знайшли порозуміння з міською владою, і з мешканцями, якими кроками ми маємо йти. І я дуже сподіваюся, що нарешті це питання ми все ж таки вирішимо. Ви призначили собі радника нового з питань АТО. Я цьому рада, тому що було таке враження, що на якомусь етапі війна і проблеми цих хлопців відійшли на другий план. Почали займатися якимись побутовими речами, там, скажімо, більш прагматичними, там, звернули увагу на економічний стан і таке інше. А от про хлопців, як мені здавалося, забули дещо. Які ваші наміри в цій площині працювати? Ну, я його ще не призначив, мені надали кандидатуру, але на цьому тижні ми з ним завтра, да, запропоновану кандидатуру, завтра ми з ним зустрічаємось. Це проблема дійсно важлива. Того, що хлопці дійсно герої, і вони повернулись, і тут треба їм допомагати, підставляти плече. Ну, тобто не можна ні в якому разі залишати вас осторонь. Тому я думаю, що от радник з питань атовців буде мені допомагати розбиратися в цих питаннях, і щоб наша комунікація з ними була більш ефективною. Таких кілька паралелей проведу. От що ми можемо згадати, коли говоримо Ларін? Ми пам'ятаємо, ну я для себе, да? Я пам'ятаю Майдан, тому що це було яскраво, і це інтегрувало багатьох людей, незалежно там від політичних вподобань. Ну, це спрацювало і всі переймалися. Це що стосується шоу. А що стосується реальних речей, це перинатальний центр, який залишився і працює донині. Якщо говорити, наприклад, про Кузьменка, то це, очевидно, дитяча обласна лікарня. Це був такий масштабний проєкт і за фінансуванням, і за самою реконструкцією. Там амбулаторії були побудовані. Це була президентська ініціатива по всій країні, вони відбувалися. Як ви самі вже зауважили, дороги стали краще. Коли ми будемо говорити Назаренко, що ми будемо згадувати в частині того, що ця людина робила на Кіровоградщині? Я сподіваюся, що... Які масштабні проекти є в вашій голові? Окрім басейну, ми тільки що це вже вияснили. Так басейн якраз це є частина того масштабного проєкту, який би я хотів реалізувати на Кіровоградщині. Це... Так званий колізей. Тобто, як я тут був тоді в 2013 році, там останній раз був, чи навіть в 2012-му, його хоч було видно за деревами. А зараз це таке місце в центрі міста. І воно, по-перше, досить небезпечне, тому що діти туди ходять, граються. Там в будь-який момент може статись різне, да? Будемо сподіватися, що цього не буде. І там дуже гарна локація для того, щоб зробити отак як спортивний майданчик. Колись ще, ну, працюючи на Кіровоградщині, ми тоді відвідали і були і в Польщі, і в Сербії. Це був історичний політ колись з Карацького аеропорту. Як там? Перший єдиний міжнародний в місто Нові Сад. Да, і там були такі цікаві мультиспортивні, ну, це як будівля, як комплекси. Воно трансформується, ну, як конструктор складається. Угу. Там є і для глядачів місця, тобто потім в ньому можна проводити і концерти, і будь-які. Там опустились щити, це тобі баскетбол, опустились ворота, це тобі там гандбол, волейбол. Трансформер. Да, трансформер, сітка, волейбол. Тобто під всі, майже, ну, під дуже багато, скажімо так, видів спорту, плюс під концерти, плюс все. Тому то, як ідея побудувати там басейн фундаментальний, поруч там більше гектара землі. Прямо на березі річки. Ну, там дуже гарне місце. Цей мультиспортивний комплекс і там пару полів, там, наприклад, ну, для тенісу великого, корт якийсь, футбольне поле. Ну, це потрібно все намалювати, але ідея така. І хостел, обов'язково хостел для того, щоб спортсмени, які сюди приїздять,
мали місце, де там прямо зупинитися, ну, під час змагань і так далі. Тобто ми поки зараз, я хочу, щоб ми його просто намалювали для себе. Поки намалювали як малюнок, як візію, до якої потім йти. Знаєте, як буває так, на холодильник прицепиш, і потім... Мотивація. Мотивація, так. Да. Поки зараз малюнок, і потім буду просити гроші і допомоги якраз у наших мажоритарних депутатів і... Спікер Верховної Ради теж знає Кіровоградщину. Тобто вже буду з'ясовувати, ну, тобто підключати всі свої зв'язки, все для того, щоб дійсно під цей проєкт виділені були кошти. А якщо вони будуть виділені, ніхто не вірив в театр, який будували, да? Реконструювали. Реконструювали. Ну, реконструювали, але там була одна стінка. Без реконструкції. Майже не було. Тут теж можна сказати, що це реконструкція, колізей є. Але його потрібно розібрати до фундаменту і побудувати, просто зачистити все і побудувати з чистого листа. Я сподіваюся, що ця візія моя реалізується в життя і такий об'єкт з'явиться на Кіровоградщині. Ну, це класна ідея. Це ви говорите про обласний центр, хоча, як я розумію, воно буде працювати на всю область, тому що тут же ж можуть проходити змагання серйозного рівня. Так, це обласний. Про Макдональдс. Я не знаю, чи це ви привертали так увагу до себе, можливо, тому що про Макдональдс говорять багато і давно, але, як мені пояснювали колись, є економічний розрахунок, чи, скажімо так, він є рентабельним у тому чи іншому місті. І от ніби як, ну так мені поговорили, на Кіровоградщині, саме в Кропивницькому, недостатньо мешканців там міста для того, аби цей заклад був рентабельний. У нас буде Макдональдс, Андрій Валерійович? Буде. По-перше, я пообіцяв сину, що Макдональдс буде. І того він дійсно буде. І, ну, перед тим, як сказати і написати листа, дійсно були проведені попередні перемовини. І попередня домовленість така, що, ну, цікавість, скажімо так, компанії відкрити тут є. Але раніше не було, ну, і площадки, де вони хотіли би побудувати, і не було, ну, такої зацікавленості, скажімо, влади. Так? Тому що я, при тому, якщо вони будуть заходити, хочу їм пообіцяти, що я, і не думаю, що і керівництво міста, ми надамо їм, ну, тобто, не то, що якісь преференції, так? А то, що знімемо перепони. Всі, і будемо надавати всілякі сприяння, щоб цей інвестор дійсно зайшов в область, зайшов в місто, тому що це дійсно як маркер. Тому що якщо заходить Макдональдс, тоді набагато простіше розмовляти з іншими інвесторами щодо інвестицій. Угу. Я зрозуміла вже з багатьох ваших реплік, що у вас з міським головою Кропивницького встановилися партнерські взаємини вже. Але ще є обласна рада, і дуже важливо, аби і там було порозуміння. Як ви співпрацюєте з Чорноіваненком, з депутатським корпусом? Чи вже мали можливість, як би мовити, на практиці це перевірити? З Олександром Анатолійовичем ми з ним знаємо один одного дуже-дуже давно. У нас, я вважаю, дружні відносини. Як мій попередник чомусь його знову не запрошував на наради, на якісь урочистості ж разом. Ми зараз... Всюди, де можемо, де хоче приймати участь голова обласної ради, він приходить на всі ті наради, я його запрошую. Тому що, ну, з ним у нас, скажімо так, відносини досить рівні і конструктивні. Ми давно один одного знаю, я повторюсь. З депутатським корпусом я отак очима пробігся, скажімо так, по списку. Багатьох я дійсно знаю тих людей. Але поки що просто не вистачило часу з усіма з ними познайомитись. Але от у нас, здається, буде в п'ятницю сесія обласної ради, і я думаю, що там якраз ми з усіма і познайомимось. Ви передбачаєте партнерські взаємини? Радитися, слухати? Все-таки вони представляють регіони, вони представляють територію, ці люди. А звичайно, інакше тоді не буде співпраці. Не може обласна державна адміністрація працювати всупереч там інтересам обласної ради. І навпаки, так не може бути. Я ж за фахом дипломат, і тому я думаю, що з усіма потрібно домовлятися і працювати в одному напрямку на благо Кіровоградщини. Дипломатія допомагає вам ось перший місяць вашої роботи? Чи все-таки є моменти, коли хочеться? Ні, допомагає. Я взагалі не конфліктна людина і дійсно допомагає.
просто деякі питання, які, ну, які просять люди втрутитись, ну, ти приходиш і, ну, не розумієш, що, ну, дорослі люди, вони могли б це питання вирішити і без мене. І просто їм тільки підказуєш, а чого ви робите так, а ви так, а може ви зробіть отак? От вони тоді дійсно думають, ага, ну, може ми дійсно зробимо так. І всі, скажімо так, залишаються при своїх, всі з гарним настроєм. Андрій Валерійович, от ми сьогодні говоримо після того, як місяць був після вашого призначення. Як ви вважаєте, який термін треба вам попрацювати, аби вже були перші результати і нам були підстави з вами зустрітися ще раз? І тоді вже будете більше говорити ви, а я тільки буду собі фіксувати, коли ви скажете, що я вже встиг те-то, те-то і те-то. Затем. Це 100 днів, півроку, рік? Ні, не думаю, 100 днів – це якраз такий термін нормальний для того, щоб вже могти про щось розмовляти. Я можу вважати, що ми з вами домовились зустрітися через 100 днів після цієї розмови? Можете, звичайно. Тоді я вам дуже дякую за сьогоднішню зустріч. І мені би дуже хотілося, щоб ваша робота була успішною. Це дуже прагматичний, меркантильний інтерес. Я мешкаю на Кіровоградщині, я живу в Кропивницькому. І я думаю, що я зараз висловлюю думку всіх наших глядачів, які тут живуть. Тому що це дуже логічно хотіти, аби хороші плани були реалізовані, незалежно від політичних вподобань. Я, як і ви, думаю, що голова ОДА – це менеджер. А там, яка політична сила на чолі стоїть держави – це вже дещо, мабуть, другорядне. Ще раз велике спасибі. Я бажаю вам успіху і до зустрічі через 100 днів. Дякую, до зустрічі.